грудень і на січень місяць. Андрій Нікунчук, експерт з питань ЖКГ, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю вас. Так, дякую, що доєдналися. Ну ось, я сподіваюся, чули той коментар Олексія Кучеренка в нашому етері. Так, каже, за 3-4 тижні воно все буде здорожчати. Він намагався так лаконічно обґрунтувати. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся з такою думкою? Ну і, власне, розпочнемо нашу розмову спочатку, так, щодо тарифу на електроенергію для населення. Ось, пан Кучеренко каже, що для населення так її, ну, чіпати не будуть, але є інші механізми, яким чином зробити так, щоб більше платили. Чи відповідає це дійсності? Ну, і чого очікувати найближчим часом? Будь ласка, Андрій. З Олексієм Юрійовичем важко не погодитись. Він говорить в даному випадку абсолютно істину. І говорячи про те, що її чіпати не будуть, ну, якщо вони вже будуть, наприклад, один із механізмів, наприклад, приберуть цей пільговий по там скільки там 90 копійок, якщо я не помиляюся, за перші 100 кВт цю пільгову вартість, то це вже означає, що будуть чіпати. Це перше, і це дійсно призведе до зростання загальної складової витрат на конкретних домогосподарств на плату послуг за електропостачання. Але мені дуже сподобалося ваше твердження в самому початку цього сюжету про те, що міністр енергетики сказав, що треба вживати заходи для усунення наслідків розбалансування ринку. А мене питання. Перше, а чому ж він соромиться, чи що міністр, я не щось не дуже добре розумію, сказати, чому перше виникла така ситуація і хто винен? Ну, мабуть, треба задати питання. Тут до міністра нема питань, він людина нова, він прийшов на те, що є, були якісь попередники, правда? То давайте все-таки цей ланцюжок розкручувати цю клубочок до, наприклад, ретроспективи рік-два назад. То чому і як цей ринок розбалансував, правильно? Саме так, ви абсолютно праві. А хто ж його розбалансував? Якийсь чарівник на голубому вертольоті прилетів і розбалансував? Чи це стало наслідком якихось управлінських дій? Можливо, це стало наслідком того, що загасили атомну електрогенерацію, яка структура собівартості найдешевша. Можливо, в тому, що в цьому загальному енергетичному балансі неможливо вже в такому об'ємі використовувати гідроенергетику. Можливо, в тому, що пішов, можливо, я не стверджую, можливо, це ж треба у міністра запитати, або у міністр Кені, яка там була до нього, нас же так зараз фемінітиви кажуть, правильно? Чому відбулося так, що у нас теплова, питомовага теплова генерації збільшилася в загальному енергетичному балансі? Чому ж ми про це не говоримо? Ми що, ми зараз гасимо полум'я відром бензину? Чи ми все-таки маємо зрозуміти, чому так відбулося? Давайте тоді, можливо, взагалі загасимо всі наші атомні реактори, як це відбулося в Німеччині. Ми ж любимо природу, правда? Ми ж любимо, ми ж переживаємо, щоб не було атома, який може там повторити Чорнобиль. Можливо, ми зараз спустимо всі водосховища, за допомогою яких відбувається гідрогенерація, можливо, там відновляться якісь ромашки, дуванчики чи ще щось. Це також важливо, це не варто про це забувати. Це дуже важливо. І, можливо, ми почнемо тоді більше спалювати вугілля на теплові генерації. Але чому ж ми тоді тут не говоримо про те, що спалюючи вугілля, ми ж також зеленого клімату не додаємо на нашій території, правда? І в даному випадку саме теплова генерація є найбільш дороговартісною в цьому питанні. Я вже навіть боюся говорити про сонячну генерацію, яка під гаслами забезпечення інтересів інвесторів, які вклали мільярди гривень в нашу економіку, повірили нашій державі, інвестували кошти, і таким чином у нас повірили державі, і в нас електрогенерація на порядок більше вартує для держави в загальному енергетичному балансі, вона ж також в загальному енергетичному балансі. І виходить, що? І виходить, що тепер певні управлінські рішення, певні інвестиційні такі перекоси в тому чи іншому напрямку лягають на наші з вами кишені. Що ми змушені, виявляється, гасити якісь недоліки у енергетичному балансі. За рахунок чого? За рахунок власної кишені. Виконувати чиїсь забаганки, чиїсь управлінські рішення, чиїсь інвестиційні якісь зобов'язання. Ну так виходить? Це ненормально. Пане Андрію, а ось, до речі, щодо вартості ось цих забаганок, якщо та навіть зупинитися на зеленій енергетиці, підкоригуєте, підправите, але якщо я не помиляюсь, близько 9 мільярдів там має заплатити, так, держава усім зеленим енергетикам. Чи не так? Там же ж борги є.
Да, та ці борги вони тиснуть. Вони зокрема, серед іншого, і тиснуть на цей загальний енергетичний баланс. І саме це є однією з причин цього розбалансування. Ну чому міністр соромиться? Давайте підкажемо міністру, друже, не соромся. Не соромся і скажи голосно, чому так сталося. Скажи, не прикривайся інвестиційними якісь речами, ти ж фахівець, правда? Ну або ви, шановно, безумовно, дайте, будь ласка, відповідь на питання, чому так сталося. Це попередники, як нас люди кажуть. Добре, так у кожного попередника є прізвище, ім'я по батькові. Давайте задамо питання. Пам'ятаєте, в нас була така історія, десь, якщо я не помиляюсь, місяців 5 назад, що... Ви знаєте, мабуть, хто ви бачили це прізвище по засобам масової інформації, були якісь ініціативи. Можливо, це фейк, але я також його бачив. Я схильний сприймати цю інформацію, що хтось там намагався навіть біткоїни виробляти за рахунок зайвої електроенергії на атомних станціях. Тому що атомну станцію не можна виключити. Її можна трошечки загасити. Ну, але так, щоб її вимкнути, її не можна. Розумієте? Ну, що, про що це говорить? Ми що, піддослідні кролики, над нами експерименти проводять. Нам хочуть або другий Чорнобиль зробити. Нам хочуть з нас викачати останнє. Адже електроенергія – це життєво необхідний ресурс. Ми без неї перетворимося у кам'яний вік. Ми будемо сидіти, як в курятниках, в наших багатоквартирних будинках, тому що без електричної енергії він просто-напросто зупиниться. А він зупиниться, якщо він піднесеться до таких надзвичайно великих вартісних висот, що ми не зможемо за них платити. Не лише ми, а експлуатуючі організації, водоканали, теплоенергію. Тут мені важко не погодитись, повторюсь, з Олексієм Юрійовичем, що воно все як принцип доміно за собою потягне. Тому що в структурі собівартості абсолютно усього, що нас оточує, є електроенергія, так? Кіловат електричної енергії. Саме так. Хліб печуть за рахунок там використання електричної енергії. Метро їздить за рахунок електричної енергії. Воно всюди, ну умовно, тут багато можна таких прикладів приводити. Що це таке? Нас посадили на голку, як ін'єкційного наркомана в даному питанню. Я таким бути не хочу. І більш ніж переконаний, що і ви таким, і наші слухачі таким бути не хочуть. Треба щось вирішувати. Пане Андрію, давайте тоді перейдемо до конкретних дій, які б мали відбутися. Ось з огляду на ту ситуацію, яку маємо, і ви дуже чітко фахово пояснили, стосовно навантаженості атомних електростанцій, гідроелектростанцій і так далі. А станом на сьогодні, що варто було б зробити, аби ситуацію, ну, бодай, не докорінно вирішити, а почати все-таки вирішувати поступово? Не хочу говорити до того, що може стати причиною обговорення в якомусь... патріотизмі, не патріотизмі, зовнішньому чи внутрішньому ринку електроенергії. Потрібно чи не потрібно купувати електроенергію в наших сусідів? Це політики вирішують. Там багато світових голів, які дають відповідь на це питання, їх за це вибирали, вони за це отримують відповідну заробітну плату. Але що робив би я, як не політик, наприклад, а як той, який хоч трошечки заздалегідь може дивитися на це питання і прогнозувати, то я б ні в якому разі не гасив би електричну енергію з атомних блоків. Я би інвестував навпаки в них. Вони ж виходять з вже свого ресурсу. Термін їх експлуатації добігає певного кінця. І далі, якщо не вкладати гроші в їх переоснащення, в їх ремонт, в підтримання роботоздатності, їх за старістю загасять. Як тільки загасять наші атомні станції, і вони перетворяться у те, що вони перетворилися у місті, якщо я не помиляюся, Керч у Криму, там будували колись по Радянському Союзі атомну електростанцію, так і не добудували, вона перетворилася в Казантип, чи що вона там перетворилася, не пам'ятаю, якийсь такий Urban Space називається, то ми дійсно перетворимося в теплову генерацію. Баланс тут буде гідроенергетики нищівно малий. Це однозначно призведе до екологічного навантаження від димлячих труб від теплової генерації в нашій державі. І теж про зелену енергетику ніхто не буде таким з переддиханням розмовляти. І вартість у нас збільшиться навіть більше, ніж зараз є. І ви абсолютно правильно навели статистику, що сьогодні у нас більше коштує кіловат електроенергії, ніж для пересічного громадянина в порівнянні з мінімальною зарплатою, якоюсь там середньою, ніж у відповідних країнах Європи. Знаєте, що я вам скажу, шановні колеги? Це означає, що ми енергетично бідні люди. Ми не маємо можливості собі дозволити купити певну кількість енергетичних одиниць.
В даному випадку, якщо ми говоримо про кіловат електричної енергії, це кіловат електричної енергії. Тобто пересічний, ну умовно, якийсь європеєць може купити в два, наприклад, або там 2,5 разів більше електричної енергії. Значить, у нього можливості в 2 або більше разів. Це означає, що ми бідніші в 2 рази. Ми до цього йдемо? Треба здавати відповіді на це питання не вам і не мені, а посадовим особам. Пане Андрію, я б хотів би знову ж таки повернутися до висловлювання Олексія Кучеренка, як він сказав, що після подорожчання електроенергії, ну фактично, подорожчання збігає електроенергії, збігається з подорожчанням газу для населення. А в найближчій перспективі, що будемо отримувати в платіжках? Тут, ну, ми говорили на такому певною мірою енергетично-стратегічному рівні. А якщо зараз говорити про такі реалії сьогодення, ну тому що ми розуміємо, люди отримують платіжки, вони дивляться, і цифри, звичайно, можуть вражати. А чи будуть вражати, якщо вони будуть підвищуватися, і наскільки? Вартість газу підвищуватись буде. Чому? Тому що почався опалювальний період, і його вартість буде залежати від температури навколишнього природного середовища. Якщо зима буде тепла, він дуже не подорожчає, тому що не буде такий великий відбір цього газу, і не буде великої потреби попиту на цей ресурс. Якщо буде холодно, дуже холодно, то відповідно більше, щоб нагрітися, то треба буде більше його спалювати, і вартість його буде формуватися саме за рахунок попиту, тому що елементи ринку — це попит, пропозиція, ціна, конкуренція. Якщо це призведе до збільшення відбору, це призведе до збільшення вартості. Збільшення вартості безумовно призведе до збільшення видаткової частини конкретних домогосподарств. Це означає, що наші можливості як громадян щодо наші купівельні спроможності на все інше, окрім як на життєво необхідні житлово-комунальні послуги, суттєво зменшиться. Суттєво, ну це відсотків на 15-20. Для кого це може не критично, а для когось це може бути життєво критично. Тому що коли перед людиною стане вибір, банальний вибір, купити поїсти, купити ліки або заплатити за житлово-комунальні послуги, повірте мені, люди будуть купувати ліки і їжу, а комунальні послуги будуть платити в самому кінці. Просто буде криза неплатежів. Скажіть, будь ласка, стосовно вирішення цієї ситуації, ну я розумію, у нас, даруйте, і час досить такий обмежений, але конкретно зараз участь конкретних посадовців, тому що ви говорили, що за ті всі речі є відповідальні люди з іменами, прізвищами і свого часу посадами. Нині для цього в нашій державі існують орденоносні НАЗК, НАП, САП, прокуратура. Мене не вистачає пальців на руці, щоб дати відповідь щодо тих правоохоронних органів, які можуть забезпечувати відповідну перевірку цих відомостей. Саме вони мають надавати правову оцінку. Ну, невдячна справа мені зараз називати прізвище. Ми всі їх знаємо. Ну і на сам кінець, резюмуючи про реалії, отже, варто готуватися до все-таки збільшення вартості і електроенергії, і газу, і опалювальний сезон нам буде коштувати дорожче, якщо я правильно вас зрозумів, в цьому році, аніж минулого. Так, маленька ремарка, 10 секунд. По електроенергії, перш за все, варто готуватися до збільшення вартості, перш за все, за рахунок введення РАБ-тарифів. Чому? Тому що РАБ-тарифи, RAB, регулювання, воно передбачатиме збільшення складової вартості кіловат електроенергії за рахунок транспортування електроенергії, за рахунок підтримання критичної інфраструктури. Трансформаторів, стовбів, лінії електропередач, воно все вже напівмертве, скажімо так. Саме тому в нас низькі напруги, або високі, або трансформатори горять. Все це призводить до пожеж, або до неякісного надання послуги з електропостачання. 30 років висмоктувались з цього, розумієте, ресурс. А зараз наш рахунок будуть його поновлювати. Дякую, пане Андрію, за коментарі. Андрій Нікончук.